Не дивлячись на дощ, робочі все ж завершили паркан на вулиці Євгена Тальнова, 12. Як бачите, так звана стройка обнесена парканом по периметру. Місцеві дозвіл на забудівлю, йдеться про меморандум, підписаний із забудовником, не давали. Пані Тетяна вкрай обурена новим будівництвом прямо під її вікнами. Жінка каже, магазинів у її районі більш ніж достатньо. І перед новим маркетом надає перевагу просторі галявині для дітей. Один єдиний був у нас такий куточок, де можна було, я не знаю, у нас дітки літом виходили і сиділи отут, от гулялися перед вікнами. Хлопці наші на фронті б'ються, а тут просто, я кажу, не построять ні дороги, ні якусь лікарню не відремонтують. Просто ми будемо строїти очередной магазин. На стихійний мітинг проти будівництва зібралось з десяток місцевих мешканців. Люди говорять, що нічого не підписували та про меморандум чуть вперше. Жаліються, такий доброустрій, який задумав забудовник, буде заважати жителям прилеглого будинку. На перших поверхах стане менше світла, а також квартири впадуть в ціні. Будівництво почалося взагалі, просто приїхали, поставили паркан. Тобто ніхто не повідомляв, ніяких зборів не було, ніхто не звертався, ні одна людина, жодна людина не зверталася, що підписи, чи згодніми, чи не згодніми. Як в Києві беруть і штрафують за те, що ставлять. Ми скільки говорив, хоч би хни. На зустріч із мешканцями прийшов депутат відповідного міського округу Олександр Чебідько. Виступає гарантом фірми-забудовника «Соінс-250». Держслужбовець стверджує, що ще 2 роки тому було вирішене питання про це будівництво, і ніхто не був проти. Нам також показав меморандум із підписом таємничого представника мешканців будинку номер 12 по вулиці Євгена Тельнова. Всі согласні, всі не проти, а коли тільки починаємо будувати, що-то стали проти. Ми пройшли ліцензію. Нам би не видали документи, ну як може Київ пройти ліцензію, київська ліцензія, не Кропивницька. Міська рада, що архітектура, все у нас документи є, все Горсвіт, обленерго, там водоканали. Забудовник має на меті звести 12 маркетів за аналогією ряду магазинів по вулиці Академіка Тама, 4. Будівництво триватиме 3 місяці. Тим часом мешканці навколишніх будинків будуть подавати скаргу до виконавчого комітету, як того вимагає законодавство. За цей час будуть шукати шляхи призупинення будівництва. Ми своєю чергою продовжуємо слідкувати за перебігом ситуації. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини. CBN.